дорогі співвітчизники, у ці святкові дні кожен з нас мріє про теплу оселю, де нас чекають. Про дім, де є свої маленькі звички і великі правила. Де ми свої серед своїх. Де люблять нас і любимо ми. Україна – це також наш дім. Я хотів би, щоб у нашій державі ми жили як вдома. Спокійно і безпечно. Боже, борони Україну, благослови наші домівки і подаруй щасливе Різдво.